будь ласка. Це ліжко подаю. Тобі ліжка, я вище. Чи тобі ліжка наверх? Сам позакидаєш? Ні, ви двоє маєте, я закинув. Один. Лізти від тебе? Ні. Ти положи, може, давай позакидаємо, а потім будемо виставляти. Підприємство створене в 2003 році, і вже в цьому році наше підприємство святкувало ювілей 15 років. За час роботи зроблено дуже багато об'єктів, які ми робили будівництво. Ми займаємося в основному реконструкцією, капітальним ремонтом будівель і споруд будь-якого виробничого та соціально-культурного призначення будівель. Так, багато було зроблено. В прошлому році ми завершили такі серйозні об'єкти, як перекривали будинок покрівлю на будинку культури в Хорохорині, перекривали покрівлю та утеплення фасаду на школі в село Хорохорин. Ну і також в цьому році ми завершили перекривати покрівлю на школі у Смолигові, а зараз вже продовжуємо проведення робіт по утепленню фасадів. На даний час люди працюють не тільки на цьому об'єкті, а на багатьох інших, в тому числі на будинку культури село Лище завершили роботи по утепленню фасаду. Зараз працюємо по облаштуванню кімнат саме в самому дитячому садку в селі Лище. Також працюємо на проведенні робіт саме по облаштуванню будівлі школи в село Промінь та й багато інших об'єктів, які ми проводимо на сьогоднішній час. Ну і крім того, у нас вже завершено будівництво на сьогоднішній день багатоквартирного житлового будинку, перша, друга черга завершена. Зараз на даний час ми приступили вже до будівництва третьої черги. Ну і так і працюємо постійно в роботі, постійно завантажені, в напруженому стані. Люди всі отримують заробітну плату відповідно. Також, в принципі, нема нарікань на сьогоднішній день від людей, ну і відповідно від замовників. Також я думаю, що підприємство наше недаром було створене і працює на сьогоднішній день на благо людей і на благо громади Луцького району.